Вітаю вас, друзі, як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні не просто поважний гість, я би сказав, не слово «то гість» тут не зовсім правильно підходить. По-перше, тому що правильно б сказати було «гостя», фемінітиви понад усе, а ще насправді тому, що якби ця людина, вона тут гість постільки-постільки в цій студії, вона тут такий самий господар чи господарка, як і я. Тому що нам сподобалася ця історія, коли на певний момент часу наша ведуча Радіо Київ перетворюється на того, ким вона є насправді. Тобто на дійсно дуже такого мощного експерта, людини, яка є політичним психологом, людини, яка є дійсно, я би сказав, ширше соціальним психологом, в тому числі, тобто людина, яка здатна оцінювати і мікрорівень, і макрорівень. І тому з нею дуже цікаво обговорювати ті питання через призму цього психологічного погляду. Я би сказав, від мікроподій до макроподій. Це достатньо цікавий погляд, на який варто звернути увагу. Він зараз досить розповсюджений в світі. І багато хто його вважає дуже правильним. Я думаю, ви вже здогадались, що мова йде про Олену Вострову. Вітаю вас, пані Олено. Вітаю, пане Богдане. Вітаю всіх слухачів і глядачів. Всім привіт. А чому ти не кажеш слухачів і слухачок, глядачів і глядачок? А в мене і відповідь, тому що ми не на Суспільному. Так а що ти маєш проти фемінітивів? Взагалі нічого. Я насправді, знаєш, мені моя бабуся колись сказала дуже класну фразу. Що занадто, то не здраво. Я вважаю, що все ок, тільки коли воно в міру. А коли воно дуже от якось, знаєш, от я не знаю, вибачте, звинувачуєте мене, що я агент Кремля, я от не пам'ятаю, як перекласти слово «нарочито» російське. Так. Слухай, ну я так і не скажу зараз. От і я не нарочито. Скажу. Да, може, так бачиш, і буде. Це таки гімназія імені Пушкіна дається в знаки. От, але я до того веду, що все добре, поки воно не перетворюється на фарс. Я двома руками за фемінітиви, якщо що, і да, я пропоную цю тему закрити, бо тут нема про що говорити. Я пропоную одразу перейти до тепленького. І я навіть зараз не про президента Зеленського, хоча і про нього теж. Насправді, ми з Оленою давно очікували надходження нових рейтингів, друзі. Тому що, як ми пам'ятаємо, попередні всі дані, по яким ми судили, вони вийшли, максимум були зібрані якраз в розпал, от останні були в розпал цього огидного блювотного марафону 10-денного по звільненню Залужного, як ви пам'ятаєте. Після цього у нас ніяких даних соціологічних опитувань не було. І от, друзі, вони з'явилися. Щоправда, група рейтинг треба ділити теж обережно, бо подейкують, що у неї теплі стосунки з владою, але навіть не дивлячись на це, група рейтинг видала цифри, які, на мій погляд, для Володимира Олександровича є, ну, якщо ще не похороном, то в усякому разі це вже коли... Ну, ти стоїш, а похорон там, знаєш, так з'являється вже на горбочку, там вже там щось грає, то ти вже чуєш, ну ще не зовсім підійшли, але от вони там вже видно на горбочку. Чи ти погоджуєшся з такими моїми висновками, чи це знову просто як лятий парахабот намагається в ліжко нашому найвидатнішому лідеру сучасності? Ну, Володимир Зеленський вже стикався з такими сигналами. Бу, похорону. Це в його там воно ще житті вже було. За горбочком було. Зараз вже на горбочку. Це ж було вже, розумієш? Ще не було. Перед вторгненням якраз. Ну, я да. маю на увазі, динаміка повторюється. Угу. Тому що взагалі, якщо людина не змінюється, а Володимир Зеленський, на мій погляд, не змінився, то динаміки повторюються в житті. Да. Як в особистому, так і в соціальному, так і взагалі, якщо брати якусь там країну і переносити, як ти кажеш, мікропроцеси на макропроцеси, ну от в житті Володимира Зеленського це трапилось. Дійсно, зараз ми бачимо дослідження, які показують про те, що рейтинг його падає, і довіра до нього падає, і звучить уже оце бум. І зараз рейтинг ці зробив цифри оголоси, будь своє ласка, дослідження, да. А напередодні ще одне дослідження було представлене, і воно доволі якісне. Я поясню, чому воно якісне. Це якраз Асоціація політичних психологів України нещодавно зробила своє дослідження. Треба сказати, що ця асоціація робить якісні дослідження, тому що вона їх робить face-to-face. Тобто є люди, які виходять з папірцями, ручечками, опитують людей, дивлячись їм в очі, ведуть таке більш-менш, ну, я б не сказала, це глибинне інтерв'ю, але все-таки розмову ведуть. Можна я на секундочку поб'ю? От я просто хотів зазначити, друзі, що чому зараз я Олені передам слово, я обіцяю взагалі не відсвічувати найближчі хвилин 15, але чому це дуже важливо і чому це дослідження, про яке Олена раз, ну, ми про рейтинг пару слів зараз Олена скаже, але далі ми перейдемо до цього ґрунтовного дослідження її колег, ну, власне, це асоціація, куди вона теж входить. Але чому це дуже важливо, друзі? Просто це на секундочку згадаю, що соціолог. Тому що переважна більшість тих опитувань, які ви зараз бачите, вони, на жаль, робляться як? Телефоном.
Я можу вам сказати, як людина, яка займалася свого часу трошечки соціологічними опитуваннями, що коли людина відповідає по телефону, вона часто схильна давати не те, щоб брехливі відповіді, або там замовчувати, ми ж не вражки живемо, да? Люди просто скоріше, от, ну це психологічно, все, ти ж не знаєш, що по той бік телефона, що там, ну, але хто це, хто там, а вдруг хто тут. І тому люди схильні давати відповіді такі, як прийнято давати. Ну, от, наприклад, зараз прийнято казати, що ми маємо там закінчити ніякого міра, ніякого перемір'я, кордон 91-го року розвалу Росії. Все, тільки так відповідаємо. Може, людина так не думає, на жаль. Але вона по телефону скаже, підтримує саме цей варіант. Тому що, ну от так от. Тому це дослідження, друзі, я закінчую свої дурні спіч, набагато важливіше, бо от те, що каже Олена, face-to-face, це набагато релевантніше і реальніше відображає настрої реальних людей. Прошу. Дякую тобі, тому що ти дійсно сказав те, що я хотіла би сказати, що це якраз те дослідження, яке є репрезентативним, і вибірка тут була 2000 людей. Це були і чоловіки, і жінки в рівній мірі. Чоловіків було десь 45,8%, жінок 54,2%, ну, тобто порівну. І цікаво було за віковими групами. Там 18-20 років було 20%, 30-35 – 42%, і 56 плюс 37%. Угу. Тобто більш-менш репрезентативно. І цікаво, що це тут були включені всі регіони. І це були і центральний, і західний, і південний, і східний навіть. Тобто опитали буквально, можна сказати, всю Україну, всі території, які знаходяться зараз, які підконтрольні Україні, українській владі. Ну і от, що цікаво. Перше там питання, яке, на яке б я хотіла звернути увагу, це попросили оцінити взагалі соціально-економічну і політичну ситуацію людей, в якій проходить їхнє життя. І от цікаво, що тут там була в порівнянні динаміку, вони теж відслідковували там з березня 2014 року, вони ведуть взагалі дослідження, от асоціація веде дослідження взагалі ще з дуже далеких часів, я б так сказала. І от березень 2014, лютий 2022, травень 2023 і березень 2024 показали певну динаміку. І люди, ну, десь 56% людей оцінили цю ситуацію як погану і дуже погану. В лютому 2022 року це було 52% людей. Тобто не можна сказати, що драматично змінилося. Ну, наприклад, в березні 2014-го 67% було. Тобто не можна сказати, що от в березні 2024-го 56% – це якась драматична зміна. Тобто в Україні люди і так, в принципі, оцінюють зазвичай ситуацію, тут є така тенденція оцінювати її, в принципі, як погану. Тобто не було такого, щоб ті, хто оцінюють її цілком нормальною або нормальною, набирали там більше 31%. 32% – це був максимум, 31,8%. І це було в лютому 2022 року, до речі. Далі їх попросили оцінити соціально-економічну і політичну ситуацію. Цікавий момент, те, що треба взагалі від початку сказати, що оцінювали не тільки по регіонам, де люди, в якому регіоні, як вважають, а оцінювали ще за політичними вподобаннями. Я, до речі, хочу сказати, вибач, що переб'ю, просто, ну, от я зараз теж відкрив це дослідження, просто от я давно не бачив настільки грамотно зробленого дослідження. Мало того, от відчувається, можна я на секундочку маленьку ремарку ще зроблю, коли дослідження робиться виключно на замовлення умовно політичної якоїсь сили, і те, що публікується, це зазвичай десь відсотків 50 від того, що є в іншому, що, наприклад, замовник за умовами, найчастіше так і буває, що замовник каже, що ви показуєте результати мені, я кажу, от це можна публікувати, от це не можна публікувати. Так от відчувається, що оце дослідження робилося суто з наукової точки зору, і тут нема речей, які там умовно політичний штаб сказав, о, тета нам вигідно показати, а тета ні, тета просто не показує. Бо вибачте, я своїм, може, я трошки тут це, але я своїм перевіреним оком вже прям чітко бачу. Ага, ну понятно, це ми не показуємо, цього ми викидаємо з рейтингу, цього ми вставляємо в рейтинг. Ну, ми ж розуміємо всі ці дурні маніпуляції. Але отут цього нема. Вибач, теж хороша ремарка, її варто було сказати. Прошу. І, власне, що зробили на початку дослідники? Вони запитували у респондентів, прихильниками якої політичної сили вони є.
І так от вийшло, що виділено було три політичні сили. Це прихильники Залужного, прихильники Зеленського і прихильники Порошенка. І там зовсім маленький відсоток був у тих людей, які були прихильниками якихось інших політичних сил. Тому, ну, власне, керуючись оцими даними, тільки прихильники Зеленського, Залужного і Порошенка, вони зробили ще й такий розподіл між респондентами от за цим критерієм прихильності. І, власне, цікаво, що погано оцінюють ситуації, дуже погано, там 44% і 9, ну майже 45% це прихильники Порошенка, погано серед прихильників Залужного 43,4 і прихильники Зеленського 39,6. Тобто, в принципі, так чи інакше, більшість респондентів, незважаючи на свої політичні погляди, незважаючи на те, в якому регіоні вони живуть, вони оцінили оцю політичну і економічну і соціальну ситуацію як погану. Більшість з них. Нормальною було, ну, там, не так багато, і те, що сказали геть зовсім, ну, тобто те, що там перед тим сказала. Далі було цікаве питання про зміну, чи буде змінюватися щось на краще. Оце, до речі, дуже важливий критерій, який говорить про те, чи як змінюються взагалі соціальні і політичні настрої в країні. Тому що дуже часто запитують, яка тенденція українського суспільства, куди ми рухаємося, як змінюється стан українського суспільства, чи більше розпачу стає, чи більше надії. Ну, от це дослідження показало, що в травні 2023 року, це рік тому, там була однозначно, відповіли на це питання, що буде змінюватися на краще, тільки 35%, а зараз 25,4%. Тобто відбулося падіння, менше людей вже вірять в те, що буде краще. А от ті, які сказали ні, що, ну, краще не буде, можна сказати, що далі буде тільки гірше, було 29%, а стало 42,2%. Тобто майже вдвічі. От їх запитали, чи згодні ви з тим, що надалі політична ситуація в країні буде змінюватися на краще. Так от, в людей, які вірять, що ні, не буде, ну, точніше, далі буде тільки гірше, 42,2%. І збільшився відсоток тих, хто не знає. Точніше, от просто вони не можуть визначитися, не знають, як відповісти на це питання. Це більше 30% людей. І це дуже показовий момент, це прям дуже показовий момент. Так, цікаво було теж поспостерігати, що однозначно і скоріше ні, от було в центральній частині, це майже 50% людей. Цікаво, що на півдні 34,7% людей вважають, що буде щось змінюватися на краще. Ну, напевно, південь і схід якраз, от там трошки більше 30%. Чому там, да, більше оптимістів? Ну, напевно, тому що гірше вже нема куди. Я не знаю, як це. Ну, я думаю, що ті люди, які там продовжують жити, вони і так кожен день живуть в пеклі. Давайте скажемо відверто, це пекло. Весь цей пояс областей, вважаєте, Сумська, Харківська, ну, Донецька, Луганська, це я навіть не згадую, це само собою, Запорізька, та я би сказав, чесно кажучи, Дніпропетровська, я б туди включив насправді, і, звичайно, Херсонська, Миколаївська області, оцей отак от пояс. Ну, люди, я думаю, ті, хто там живуть, ну, скажімо так, це усвідомлено люди, які вирішили там лишитися. Ну, це треба розуміти. Тобто, причому, знаєш, от мене завжди це дуже курвить, і ми до цього трошки, до речі, дійдемо далі. От це дякую тобі за це дослідження, що ти мені звернув увагу, бо я нарешті отримав, наприклад, для себе відповідь на запитання, для чого Зеленський з новорічному зверненні разом зі своєю та собачкою на імені Сережа Лещенка, який зараз має відповідати за те, що відбувається в Укрзалізниці, а не ляпать язиком і діджейські сети ліпіть. Ну, менше з тим. Пам'ятаєш оцей наїзд на наших біженців в Європі, коли Зеленський там почав вимагати, давайте всіх повернемо, заберіть ці гроші, які платять, і дайте нам. Ну, ми пам'ятаємо ті закиди. І я думав, нафіга він це зробив? От ми трошки далі дійдемо, чому він це зробив. Так, про біженців. Тому що ще раз, оце дослідження, воно як ніщо підтверджує, що будь-який просто звук, неважливо, злітає він з рота чи з іншого місця нашого дорогого президента, він завжди ґрунтується виключно на рейтингах і ні на чому іншому. Ніякого іншого пояснення у його словах нема. І, чесно кажучи, це дратує просто неймовірно. Але
вибач, да, повертаємося до наших. Давай продовжимо це, тому що якщо ти вже сказав А, давай скажемо Б. Прошу. Дійсно, в цьому дослідженні було таке питання, таке твердження. У респондентів запитали, точніше їм сказали, що наші біженці своєю поведінкою нерідко ганьбляться перед Європою всю Україну. Одразу перескочимо на цей показник. Ну, давай. Ну, а що ж? Ну, це дійсно показник. Показник того, як влада комунікує з суспільством. Тому що звідки люди дізнаються про те, що біженці там або ганблять своєю поведінкою Україну, або навпаки її прославляють і адвокатують її інтереси. Звісно, виключно з медіа. І, ну, давай, кажи цифри, давай. І, власне, є цифри, які показують, що 46,2% респондентів вважають, що так ганблять. Що це ганьба. А ті люди, яким важко відповісти, 32%, і 25% – це люди, які вважають, що ні, не ганблять. І цікаво, що серед прихильників Зеленського і Залужного багато людей, які вважають, що українці своєю поведінкою ганьблять Україну. А от серед прихильників Порошенка таких менше. Ну, це навіть не суть важливо. Ти бачиш, що важливо? Я просто думаю, що... Як тільки 50% людей є за якусь тему, там тут же потім вилазить наш найвидатніший лідер сучасності, або його там медіаплебії, які що-то ляпають на цю тему. Намагаються осідлати трендік. Це просто, друзі, вам... От, знаєте, от я постійно це кажу, і мені часто там пишуть в коментарях, там, що ти трендіш, да не може такого бити. Да? Може, друзі, може. Оцей кейс, це просто ідеальне підтвердження цих слів. Бо пам'ятаєте, скільки було питань? А що він раптом на цю тему почав говорити? Що сталося? Що змінилося? Чому в цілому новорічному зверненні треба було наїхати на біженців? Нафіга? От нафіга, друзі? От для чого? І от вам підтвердження. Сорі. І це формує вісь розколу українського суспільства, яка є доволі небезпечною, і яку можуть потім експлуатувати і російські пропагандисти. Уже? І вже, напевно, експлуатують, і ми це теж можемо бачити. Що тут теж є показово в цьому? В тому, що звідки люди взагалі дізнаються? З медіа. Тому що в наших медіа здебільше показують якісь неприглядні кейси з-за кордону про наших біженців. Конечно. В той час, як ті кейси, які свідчили про народну дипломатію, вони якимось чином не є такими поширеними. Тобто немає такої популяризації тих акцій, які там проводять наші біженці. Тих якихось, не знаю, такої адвокації, якихось заходів, які були на підтримку інтересів України за кордоном. І таким чином у суспільства формується певне негативне ставлення до біженців і такий, знаєш, іспанський сором, або ну, не зовсім іспанський, тому що за своїх соромно. І вони вважають, що да, вони ганьблять якимось чином Україну перед Європою. Але якщо запитати цих респондентів, а назвіть якісь кейси, а чи ви безпосередньо знаєте, як там ваші близькі чи ваші знайомі, які поїхали за кордон, як вони там ганьблять Україну перед Європою? От я не впевнена, що вони дадуть відповідь, що вони знають якісь конкретні кейси серед, не знаю, там, в середовищі своїх знайомих або рідних. Тому це дуже важливе питання, це одна з вісів розколу, на яку треба вже звертати увагу. Нам після того, як закінчаться бойові дії, закінчиться війна, потрібно буде так чи інакше все-таки інтегрувати цих людей, які будуть повертатися. І якщо вони будуть сюди повертатися, і буде отаке от ставлення до них негативне, то це може спричинити також певний роздрай і розкол в суспільстві. Ну, але я ж кажу, от чесно, от я тобі дуже вдячний за цю історію, тому що ці цифри, вони... От я нарешті зрозумів, нафіга. Бо якось от чомусь попередніх досліджень, як у нас же ставка часто робиться, або ці питання задавались, просто вони не публікувалися в інших дослідженнях, я ніяк не мог зрозуміти, ну чому він взагалі ту тему чіпнув? Ну, от для чого. От для чого. Просто я нагадаю, друзі, і це треба розуміти. От кожного разу, коли ви для себе аналізуєте дії Зеленського, дії, ви маєте розуміти, що кожен тиждень ці люди замовляють собі закриту соціологію. Кожен тиждень вони проводять фокус групи, друзі. Це ще next level порівняння навіть з того дослідження, про яке ми зараз говоримо. Тобто не просто там рандомну людину, якусь там обрану з цілий поговорили з листочком. Ні, там спеціально підбирається група людей по цілій низці. Прям підбирається, вони сідають і з ними проводять
проводять глибинне дослідження для того, щоб отримати відповіді на всі питання. Далеко не тільки там, хто вам більше нравиться, Зеленський ілі Краснєнський. Ні, не тільки ці. Так, ну, що... так, там ще питання ставляться і чому, і що за цим стоїть, і мотивацію, і взагалі глибинне інтерв'ю. Вони передбачають доволі глибокі дослідження, але в мене тоді виникає питання, а чому ж, ну, тобто вони то результати досліджень отримують, а чому ж вони не роблять відповідних висновків? Чому вони роблять висновки? Хто тобі сказав, що вони не роблять висновки? Вони, ну, роблять, як, висновки? Чому? Ну, тому що а я тобі висновки зараз... маєш на увазі? Ну, я тобі зараз просто покажу наступний графік. Давай, і поїхали. Ти зрозумієш, чому. Якби вони робили правильні висновки, такого б не сталося, як сталося в цьому Прошу. Графіку. А це якраз людям поставили запитання. Незважаючи ні на що, події в Україні загалом розвиваються в правильному напрямі. Чи ви погоджуєтеся з таким твердженням? А от і драматична історія. Оце, в травень 2023 році люди, які погоджувалися з тим, що Україна і все, що в ній відбувається, розвивається в правильному напрямку, було більше 50%. 58. А зараз? Людей, які не погоджувалися з тим, що Україна йде в правильному напрямку, точніше, тільки вони думали. Да, це було 13,8. А тепер зараз, друзі, тих, які думають, що Україна розвивається в неправильному напрямку, стало зараз 24,5. Тобто було 13,8, стало 24,5, але найголовніше, тих людей, які вважали, що в правильному, стало всього 33,8. Тобто падіння на 20%. І збільшилася ще на 7% кількість людей, яким важко відповісти на це питання. Тобто 41,3% людей, а люди, які вагаються, вони найчастіше завжди потім йдуть в негатив, як показує практика. То по великому рахунку, друзі, ми зараз маємо, оце чому це дуже важливий, до речі, показник. Я хотів би звернути вашу увагу. Тому що от я не втомлююсь пояснювати цю історію. Дуже багато людей чомусь сприймають от рейтинг довіри до президента як особистий рейтинг політика Володимира Зеленського. До речі, він теж різко впав. І оцей рейтинг, я не пам'ятаю, ти сказала на початку програми цифри, чи ти ні, не говорила? Ні, зараз якраз... Просто дуже важливо, ви зараз ще почуєте цифри від рейтинга, це найсвіжіші, де вже видно падіння, яке продовжується. Але я просто хочу зазначити, що насправді рейтинг довіри до президента під час війни – це рейтинг не політичний. Це рейтинг так званого єднання під прапором. Тобто це коли люди підтримують легітимну владу. Люди підтримують людину, яка, ну, є очільником держави, ну, а як ти його не будеш підтримувати? Це ж просто такий верховний головнокомандувач, який би він там не був, любиш ти його, не любиш. Але це символ держави. Це людина, яка є гарантом Конституції, нагадаю, згідно Конституції України. І дуже багато людей плутають оцей рейтинг з особистим рейтингом підтримки Зеленського. Так от... Я можу вам на 100% сказати, от ці цифри, які зараз Олена, от якраз правильний, неправильний напрям України, оці показники насправді найбільше близькі до того, що називається особистий рейтинг президента Володимира Зеленського, навіть так, політика Володимира Зеленського. І оці от циферки 33,8, це, я би сказав, а ще до цього треба додати... скажімо, ті, які 41,3, з яких там велика частина людей. Оце реальний рейтинг Володимира Зеленського. І ми приходимо до дуже цікавої цифри. Знаєш, якої? Якщо ти пам'ятаєш, ще в першому турі президентських виборів 2019 року Володимир Зеленський набрав 30% людей, 30% голосів. Так от, я зазначу, що по великому рахунку Володимир Зеленський зараз уже повернувся до свого електорального ядра. Тобто, по великому рахунку, його рейтинг – це зараз ті люди, ми їх можемо назвати «какая разниця», як їх заводи називають. Це люди, які є особистими прихильниками Володимира Зеленського. Така ситуація дійсно була вже восени 2021 року, там ще й нижче потім пішло. І буде нижче. Через 2 місяці. Попам'ятайте моє слово. Ну, от, власне, саме тому я роблю висновок, що вони то бачать ці дослідження, але вони роблять такі дії, які призводять не до того, щоб цей рейтинг довіри зростав, а для того, щоб він динамічно падав. Чому? Вони Залужного звільнили?
А дивись, отут дуже цікаво, що сталося. Якраз це ж дослідження проводилося в цьому періоді, і якраз була реакція, там окремо було питання щодо Залужного. Але що я хочу сказати по цим цифрам? У Зеленський поставив перед собою задачу зачистки політичного простору і інформаційного також. Тобто прибирання всіх людей, всіх особистостей, які так чи інакше уособлювали в собі якийсь символ, і на якому трималася довіра людей, і довіра, і надія. Є в те, що далі буде щось на краще розвиватися, у нас буде перемога. Коли б цих людей прибрали, починаючи там від Залужного і закінчуючи, не знаю, там ми пам'ятаємо Кіма прибрали, ми пам'ятаємо Данілова нещодавно. Тобто, так чи інакше, ці люди вимірювалися, і їхні рейтинги теж якісь там відсотки довіри мали. І от коли цих людей прибрали зараз, то люди, які зависли просто, от 41,3% – це люди, які не можуть зрозуміти, вони не знають, як ставитися до того, що відбувається. Це люди без моральних авторитетів. Люди, які зараз будуть шукати цих авторитетів в комусь. Але Зеленського була мета зняти цих людей і замкнути рівень довіри, точніше, замкнути довіру і надію, яку покладали на цих людей, на себе. Але цього не відбулося. Якби це відбулося, то я думаю, оцей показник, що Україна розвивається в правильному напрямку, він би був вищий, ми б це побачили. А оскільки цього не відбулося, то ці люди просто зависли. Особливо небезпечним для Володимира Олександровича є наступний показник. Якщо ми беремо розріз по, скажімо так, прихильникам якого політика, от так от на питання, що, коротше кажучи, друзі, 39,6% тих людей, які є прихильниками Володимира Зеленського, тобто 40% фактично людей, які є прихильниками Зеленського, теж уже вважають, що події йдуть в неправильному напрямку. Я ще раз повторюся, похорон, він ще не підійшов політичний, але вже труби відні. І там оце, друзі, класичний приклад того, коли думали, що звільнять Залужного, і тоді все буде хорошо, а вийшло, що Залужному пофіг, а тобі ні. Про Залужного також було таке питання, точніше, таке твердження респондентам. Поставлене звільнення Залужного катастрофічно зменшило наші шанси перемоги перемогти Росію в цій війні. І от цікаво, що оскільки це вже питання, вони, точніше, це твердження вже респондента поставили вже трошечки після того, там декілька місяців пройшло після звільнення самого, тобто можна сказати, що пристрасті вщухли, і, ну, тому що ми пам'ятаємо той вибух емоцій і того протесту, який був на початку, і незгоди з Зеленським, його офісу щодо звільнення Залужного, то зараз вся ця хвиля трошечки зійшла. І от ми бачимо вже те, що як устаканилось, так? І от люди, які погоджуються з цим, це якраз серед прихильників Зеленського 25%. Людей вважають, що так катастрофічно це вплине. Серед прихильників Залужного 57,8, ну, тобто майже 58%. І серед прихильників Порошенка 51,5. Ті, які не згодні з цим, серед прихильників Зеленського 46. І от цікаво, що дуже багато людей, яким важко відповісти. Тобто, якщо в соціологічних дослідженнях є 36,4% людей, яким важко відповісти, то це теж говорить про те, що люди просто загубилися. Люди просто не знають, як оцінювати явище реальності. Люди просто загубили якісь авторитети, на яких вони можуть орієнтуватися і думати, і казати так, як там певні дороговкази їм вказують. Тобто є певна розгубленість, і вона доволі серйозна. Тобто майже там 35%, 36, точніше, відсотків людей, які от не знають, як це оцінювати, як до цього ставитись, мені здається, це доволі серйозно. І от всі ці люди, які зараз розгублені, їх 40, десь приблизно 40% людей в якійсь розгубленості знаходяться. Дуже важливо, як далі буде відбуватися комунікація і влади, і наших медіа, і взагалі, і як буде відбуватися поява якихось нових лідерів, які зможуть взяти на себе цю місію бути провідниками, бути якимись опорами, давати людям якісь опори внутрішні, так само, як і зовнішні. Ну, тобто зараз є вакуум для появи якихось лідерів. Він з'явився. Зеленський не зміг цю довіру цих людей, цю надію цих людей замкнути на собі. Мені здається, це один з таких основних висновків, який можна зробити от саме з цих питань. Далі цікаво, що ще досліджувалося. Досліджувалося також
ось ставлення до влади? Мені здається, це питання про корупцію, воно є ключовим. Це прям взагалі просто, я думаю, дуже важливе питання. Я б сказав, що теж, друзі, от один з дуже маркерних речей. Увага, друзі, послухайте. Отже, твердження. Наша влада наживається на війні і все глибше грузне в корупції. Ну, таке доволі жорстке твердження. І просто, друзі, А тепер зростання, так. Ну, то дивіться, просто в травень 2023 року, ну, напевно, пік контрнаступальної істерії, розв'язаної особисто Офісом Президента і Президентом Зеленським, підкреслюю. І ми цю істерію вихаркуємо дуже серйозно. Так от, 43,1% людей тоді вважало, що да, дійсно наша влада наживається на війні, винна у корупції. Але все ж таки, ну 43,1, менше половини. Як ви думаєте, скільки в березні 24-го? Уже 70, друзі. 70? Ну це вже скоро 3/4. Ну, я не знаю. Ще раз, оцей образ з похороном, який вже з горбочка спускається, ви не відчуваєте, як уже навіть слышно, як трамбоніст трошки бухнув перед тим, як почати грати? Я от відчуваю. Ну, і цікаво, що ті люди, які в травні ще сумнівалися і теж не могли визначитися, як їм ставитися до питань корупції, чи лояльно на це дивитися, що там у владі відбувається, чи толерувати це, чи списувати це на війну, чи ще там на щось, то зараз, таки, що їх було 35,1%, то зараз їх 28%. Тобто, як ти абсолютно правильно кажеш, ті, які вагаються, вони так чи інакше схильні потім приєднуватися до чогось негативного. Ну і, власне, от воно і відбувається. Тобто ті люди, які вважають, що влада не наживається, їх зараз 9,1%. Я не знаю, це, напевно, люди, які толерують корупцію так чи інакше. Ні, це, напевно, відповідали співробітники Офісу Президента. Їх там дохріна, більше півтисячі. Ти вдумайся, їх більше півтисячі аглоєдів, які, до речі, не здають декларації. Вони ні за що не відповідають, друзі. У нас же в країні влада не рад, у нас влада радників. Розумієте, да? Тобто люди в органі, які навіть не є конституційним. Тому що, нагадаю, назву Офіс Президента придумав перший його голова Андрій Богдан, адвокат. Для чого? Для того, щоб вивести себе з-під дії люстраційного закону. Тобто цієї інституції навіть нема. Це просто, ну, типу, це секретарі, які мають там папірець піднести, чай, каву. І ці люди зараз керують державою і ні за що не відповідають, не звітують нічого. Так що я думаю, це хороша відповідь. 9% це вони. Ну, і, власне, а може, ще й друзі там знайомі. Але там, що найдраматичніше для Зеленського, це те, що серед його прихильників 47,8%, тобто 48%, ну майже половина його прихильників вважають, що так, влада наживається на війні і все глибше грузне в корупції. От. Тобто це люди, які відслідковують цю динаміку, які розуміють, що далі буде тільки гірше, які зараз так чи інакше, але чують про ті корупційні скандали, які зараз в медіа лунають, от навіть останні, якщо брати про Шила, та, знаєш, в мішку шила не сховати, якщо за це шило потягнути, то там можна всю схему витягнути і просто подивитися, як взагалі працює Офіс Президента. Ага, тому уже зараз людині шиють по одному звинуваченню 90 мільйонів, по іншому 117, тому суд ставить йому запобіжний захід 30 мільйонів гривень. Тут теж велике питання. А чому? Я от можу сказати, чому? А прокуратура саме початку просила 50, тобто вже менше. А чому? Розкажіть. А давайте згадаємо, як, наприклад, тому ж Мазепі з Конкорда ставили де мільярд, хоча шили там 670 мільйонів. Чому, друзі? Ну, я відповім одним прізвищем. Татаров. Одним прізвищем. Татаров. Прошу. Ну і, власне, мені здається, от це є той дзвін, який зараз має почути Зеленський, і просто зробити правильні кроки в напрямку звільнення отих 5-6 менеджерів, інакше, ну, вони його просто потягнуть на дно. Він піде разом з ними, тому що такий відсоток недовіри, такий відсоток звинувачень того, що влада наживається на війні і грузне в корупції, мені здається, це вже, ну, вже перевищує, напевно, всі якісь... Ні, ще не перевищує, як бачиш, не перевищує. Ні, 70% – це дуже багато. Причому... Ну, але ж ти розумієш, тут є інша проблема. У наших людей живе в голові чудова максима: цар хороший, боярі плохі. Тому Владимир Олександрович, он святой. Он даже не какает, наверное. А от крадуть, ну це хто завгодно, тільки не він. Ну не він же призначав керівника СБУ, який призначав Шила.
Ну, не він же призначав міністра, який фігурує в цій справі. Ні, не він. Не він же призначав Сережу Лещенка в наглядову раду «Укрзалізниці», у якій ви прямо от на глазах там більша половина керівництва по цій справі йде. Но Сережа Лещенка нічого не знав. Ви що, ні в коєму случаї. Це ж не Володимир Олександрович, правильно? Це ж не він. Ну, це ж оті прокляті там, оті бариги. А Володимир Олександрович про це нічого не знав. Він воює. Ти що? Він уже щойно заявив, що він стабілізував уже ситуацію на фронті. У нього все хорошо, нормально. Все чули, все чотенько. Реб у нього там, патріоти зараз поїдуть, лично будуть кожну ракету запускати. Лично. До речі, те, що я помітила, що дійсно серед прихильників Зеленського, точніше, серед всіх респондентів, саме прихильники Зеленського мають найбільший рівень оптимізму. Я б сказав, інфантилізму. Ну, а давай. Це є вимір інфантилізму публіки. Це так і є. Слухай, тобто люди, оптимізм, які... це ж не завжди інфантилізм. Оптимізм – це ж не завжди інфантилізм. Ні, оптимізм має ґрунтуватися на об'єктивній реальності, на тому, що відбувається реально на фронті. Якщо оптимізм ґрунтується на перемогах на фронті, ми бачимо, що ми просуваємось, ми бачимо, як нам надходить озброєння, це можна говорити по оптимізму. Але якщо ми зараз реальні факти маємо, які ворог просувається, він тисне по всьому фронту, він має там десь маленькі, але успіхи, ми бачимо, як затягується там в США допомога, ми бачимо, як важко вибивається взагалі будь-яке озброєння, і що на чому має ґрунтуватися оптимізм, його не може бути. Це називається реалізм. Так от цікаво, що... Ти що, агент Кремля? Ні, просто почекай, цікаво. Ти що, Майдан 3 тут розгойдуєш, а? Може, ти агент ФСБ? Цікаво, що Майдан 3 ніхто не розгойдує, крім Офісу Президента, ну і, звісно, і тебе особисто кремлівських... Зараз. Ти чому в перемогу більше не того, віриш? Більше ти того. Ти чому в перемогу не віриш? Кордони 91-го року! А ну дивись на мене! Ти що не віриш в перемогу, скотиняка? Агент Кремля, зрадофіл, прохабот, проклятий. Так, так от агент Кремля. Я тобі скажу, що магістральна пропаганда зараз взагалі ні слова не говорить про якийсь там Майдан 3. У них зараз на повісті, комітет по розвідці нас у них на повісті зовсім інші спецоперації. Біда. Тому все це просто, знаєш, такі фантазії для наївних людей. Розговори в пользі бідних, я це називаю. Так, ну я пропоную ще тут декілька цікавих цифр встигнути зачепити з цього дослідження, раз ми вже почали. Так, да. Я б теж, знаєш, от, ну, що ти пропонуєш, тому що в мене теж є декілька. Ну, про біженців ми вже поговорили, так, про визволителів це таке. Ну, от доволі, мені здається, цікаво, чи можна, в принципі, подивитися, от, повномасштабне російське вторгнення показало, що міжнародні гарантії не працюють, і для забезпечення власного суверенітету територіальної цілісності Україна має відновити свій ядерний потенціал. Ну, тут, я думаю, друзі, ви не здивуєтесь, да? Угу. В грудні 2014 року так вважало 31, 10 років тому, 31,4%, в лютому 22-го 37,1, ну, в травні 23-го 47,5, а зараз вже 54,4. Тобто вже більше половини населення України хоче повернення ядерної зброї. Що не дивно. Цікаво, що саме на півдні, от саме мешканці південних регіонів хочуть цього найбільше. Щось мене це не дивує. Ну от, ще один дуже цікавий момент, на який я хочу звернути увагу, це було таке твердження. Трапляється, що внаслідок роботи нашої протиповітряної оборони російські ракети змінюють курс і замість військових об'єктів потрапляють у житлові будинки українців. Тобто, це таке питання, знаєш, дуже цікаве твердження, де люди погоджувалися з тим, що так, це от внаслідок нашої роботи, нашої ППО, гинуть люди і руйнуються будинки. Тобто, тут відбувається, от мені здається, певний когнітивний розрив і втрата причинно-наслідкових зв'язків. Тобто люди, якщо раніше люди не погоджувалися з цим і заперечували це, говорили, що ні, от будинки руйнуються внаслідок все-таки ракетних ударів росіян, це росіяни першопричиною є, то зараз вже йде певний, точніше, не певна, підвищилося і стало навіть більше тих людей, які вважають, що це робота нашої ППО. Про що це говорить? Це про говорить те, що у нас прекрасна що... комунікація з влади, так, з народом. Ну, вибачте, ну це ж Арістович тоді ляпнув, ну, слава Богу, тоді вистачило розуму, його після цього вже викинуть, як використаний гумовий виріб. Але, я вибачаю, це ж йому додумалося, що тварина сказала тоді 14 січня 23-го року, коли ракета знищила прямий
повітряним попаданням Х-22 цілий під'їзд, і там загинуло багато десятків людей. Він же тоді ляпнув, що це ми збивали ту ракету, да? Ну, от, власне, зараз ця провина за розруйнування і вбивство українців покладається на нашу ППО. І мені здається, це доволі тривожно, тому що у людей втратився той цей причинно-наслідковий зв'язок. Якби не працювало наше ППО, руйнування, вбивство громадян України було б значно більше. Люди це трошечки втрачають, оці причинно-наслідкові зв'язки. Іде розмивання фокусу з ворога десь на когось ще поряд. І якщо от брати емоційне дослідження саме емоцій українців, то теж мої колеги говорять про те, що гнів, який був властивий нам на початку, і який спрямовувався конкретно на ворога, на агресора, на росіян, він зараз значно зменшився. Тобто цієї енергії гніву, люті, яка була на початку, яка нас мобілізовувала, яка концентрувала нашу агресію саме на ворогові, вона зараз зникла, оця енергія. Тобто зараз треба віднаходити якісь інші абсолютно емоції. Енергія – це галузь народного господарства. Прекрасно. От цю галузь народного господарства… Як казали мої друзі з Донбаса завжди, коли я слово «енергія» про них починав говорити. Ну, от, власне, немає енергії, на якій треба, ну, хоч, ну, треба мобілізовувати суспільство. Її зараз немає, оцієї люті, агресії і злості. Я би продовжив твою думку. Зараз не просто немає проблеми, а оце мене лякає і просто вкурлює найбільше. У мене таке враження, що для чималої частини суспільства війна – це стало знову десь далеко, де-то там. От як в 16-му році. Ну, я десь там на Донбасі там стріляю. Ну, я живу своє лучшу життя. Успішний успіх. Все, пофіг. Ідіть все. Мене це не стосується. Це, до речі, наслідок того, про що, до речі, ми з тобою тоді в ефірах говорили. От цього просто ублюдочного з точки зору психології прийому, так під назвою «Контрнаступ» і «Крим за 3 дні». Казали ми тоді, що буде такий откат, від якого ми всі ще взвоїмо. Ну, хто ж нас слухав, ми перехаботи, сволочі, агенти Кремля, тварі, ублюдки, хто ми там ще, шлюхи Кличка, Порошенка, кого ми ще шлюхи? Слухай, ну, кого ти там шлюхи, короче, я тобі відкрию получите секрет. Розпишитесь. Я тобі відкрию секрет. Там же ж, ну, це ж досліджувалося, скільки відсотків прихильників Порошенка, скільки відсотків прихильників Зеленського, Залужного, інших політичних сил. Так от, прихильників Порошенка дуже мало. І оце слово «парахаботи», як на мене, воно вже має канути десь, знаєш, в минулому залишитися, як певний термін. Вони так називають всіх нелюбителів Зеленського. Але всі нелюбителі Зеленського і піарники Зеленського продовжують жити якоюсь реальністю, яка була ще до повномасштабного вторгнення, і тримати в цій вже віртуальній реальності своїх слухачів і глядачів. Оце погано. Погано, що вони для них це створили, погано, що вони ніяк не можуть вийти з цього і вивести цей електорат звідти. А він, ну, тому теж падає. Тому що люди бачать, вони починають контактувати так чи інакше з реальністю через своїх знайомих. Через застрогу. Все більше, ні, все більше з'являється... Ти бачила цифри дослідження? 35% я українців розумію, довіряють що, астрологам. Але я хочу зараз не про це сказати. Окей. Я хочу сказати про те, що з'являється все більше людей, у яких безпосередньо родичі на війні гинуть, отримують поранення, безпосередньо друзі, знайомі. Таких стає все далі більше і більше. І є контакт. Контакт з реальністю і об'єктивною реальністю відбувається саме зараз через цих людей. І от що цікаво про мобілізацію, тут були питання. І от взагалі оцей весь, оця апатія, вона чому виникла? Тому що провалений мобілізаційний наратив. Тому що не комунікує влада мобілізацію суспільства на належному рівні. І оце теж величезна драма і трагедія для нас. Ще з Базидів на моєму місті якісь військові. Я постійно бачу, вони таке пишуть, коли вони кажуть, да ви задолбали, типу, носіться там со всією тією фігньою, там, качать на ручках там тих, хто не хоче йти. Треба? Пішов. Яка ще вам комунікація потрібна? Війна за право фізично вижити. Типу, закрили рот, покликали, пішов. Ну, я з цією історією абсолютно погоджуюся, але тут питання в іншому. Питання, я і з тобою, Олена, абсолютно погоджуюсь. Проблема-то в чому? Проблема в тому, що коли ти півтора року після того, як вдалося це чудо створити на початку війни, і навіть потім ще якісь контрнаступальні дійсно дії унікальні, і коли треба було навпаки додавлювати, влада почала всіх заспокоювати, розказувати, що ми вже перемогли, і зараз ми як ех, і зразу в Криму вийдемо. І чимало людей, тих, які, в принципі, були б і не проти, вони просто розслабили булочки і сказали, а, так уже без мене розберуться. Чого я буду паритись? Ну от, не розберуться.
І є цікаві тут теж питання, які поставили твердження людям, респондентам. Тих, хто ухиляється від мобілізації, можна зрозуміти. Ніхто не хоче помирати. От. Тобто це досліджувався такий от розуміння страху смерті. І от люди, які погоджувалися з цим, їх було більше 50%. І цікаво, що саме серед прихильників Зеленського їх було 55,8%. Я не сумніваюся. Але і серед прихильників Залужного, що цікаво, їх було 56%. Ну... Тому та й справа, що легко любити Збройні Сили України і вірити в наших сонечок, коли ти на дивані сидиш. Але коли їх запитали, чи соромно за чоловіків, які сьогодні ухиляються, то також погодилися з цим більше 40%. Тобто половина людей з цим погодилася. Оці страх і сором, це здавалося б такі дуже популярні, різні відчуття. От, але тим не менше, Але важко відповісти на питання про сором 33,1%, друзі. Це дуже серйозний, знову ж таки, показник. Взагалі, в цьому опитуванні людям, яким важко відповісти, які просто дуже зависли, багато. Їх дуже багато, і це погано. Це люди, які не мають ні орієнтирів, ні опор внутрішніх. Це люди, які космонавти, підвішені десь між якимись реальностями, і вони не можуть зрозуміти, де критерії оцінки, як оцінювати ту ситуацію, яка відбувається, кому вірити, куди йти, просто розгубленість якась. Ще да, ти права. Цей показник, напевно, найбільше мене дивує під час війни, що так багато людей на різні запитання дійсно відповідають важко відповісти. Оце для мене. Але насправді це дуже небезпечно. Насправді, я б сказав так, що це навіть більш небезпечно, ніж там падіння рейтингів особисто Зеленського. Фіг би з ним. Проблема в тому, що ти права абсолютно, люди повністю прострації знаходяться. Люди нічого не вірять, нічого не дивляться. Новини одні погані, вони від них відвертаються. Нічого вже не дивляться, не читають. І оце просто дуже плідний ґрунт для будь-яких і псоворога. Дуже добре. От люди, які реально від цього закриваються, їх легше за все спіймати за який гачок. І я бачу, як русня активізувалася. Дуже. Причому я вам скажу, що якість їх і ПСО, всяких роликів, там набагато вища, ніж була на початку війни. Вони нарешті нащупали наші слабкі місця. Тоді вони нас не розуміли і тому програли. Тепер вони нас знову розуміють. Вітаю Офіс Президента з блискучою пропагандистською і комунікаційною політикою. Так, 22-й рік і той заділ. Ну, це могли тільки оці от геніальні 5 ефективних менеджерів і їх медіа-шелупонь, яка вміє тільки телеграм-помийки розганяти. Похлопаю вам, друзі. Хто сумнівається в цих цифрах, зайдіть, будь ласка, скачайте собі це дослідження і перевірте кожен звук, який ми з Оленою щойно тут сказали. Кожен звук, кожну цифру перевірте, будь ласка. Так, друзі, поцікавтеся, зайдіть на сайт Асоціації політичних психологів України, скачайте це дослідження. Ще наостанок, і потім перейдемо до рейтингу. Було цікаве твердження, що перемогою України правомірно буде вважати виведення російських військ за межі території, захоплених з 24 лютого 2022 року. А повернення Криму і частину Донбасу слід домагатися шляхом подальших переговорів. Тобто, якщо раніше категорично від цього відмовлялися люди і в травні 2023 року з цим не погоджувалися, то зараз 38, точніше 39,4, ну майже вважає 40% вже з цим погоджуються. Тобто це говорить про те, що спадає от це завзяття, спадає бачення того, що таке наша перемога. Воно розмите. В українців немає єдиного розуміння, що таке перемога і як її досягнути. Немає цієї стратегії, вона не комунікується. Ну і, власне, те, що я хотіла сказати про теж свіже дослідження групи «Рейтинг», де більшість українців висловилася проти проведення виборів в умовах війни. І цікаво, що ми ж розуміємо, що все, що робить Зеленський і його офіс, і його піарники, це є певна передвиборча така канітель, і вони дуже чітко відслідковують саме електоральні всі тренди і тенденції. І от цікаво, що в лютому 2024 року, порівняно з вереснем 2023 року, спостерігається значне зниження рівня повного схвалення діяльності Зеленського. Якщо там було 42%, то зараз 22%. Тобто це ще нижчий рейтинг, ніж ми з тобою бачили от в дослідженні асоціації. Ну, от, власне, друзі. Ну, а тепер я пропоную
напевно, найцікавішу історію. Це от не те, що не цікавішу, просто це, щоб ми ґрунтувались не тільки на одному дослідженні, повторюся, те, що Олена розпочала. І так ми не сказали ці цифри, тепер давай скажемо, власне, свіжі дослідження рейтингу. І що там у нас за циферки цікаві? Розкажи, будь ласка, дуже цікаві. Ну, а вони насправді дуже цікаві ж. Наскільки за останні півроку впав рейтинг підтримки Володимира Зеленського? Прошу цифри. Ну, то я ж, власне, це і озвучила, що якщо в вересні 2023 року повністю його підтримало 42%, то зараз ця цифра впала до 22%. Тобто, вважай, вдвічі. Ті, хто скоріш підтримують, сказали, що 40%. А також вдвічі виросла кількість противників діяльності Зеленського з 9 до 18. І в тій графі, де там скоріше не підтримую, це було з 7 до 15. І не підтримую зовсім, там було 15%. З 7 до 15, які не підтримують зовсім. Тобто, ну, президента все ще підтримує більшість. Про це треба теж визначити. Але іде стабільна тенденція на зниження рейтингу. Просто в квітень 22-го року підтримка 74, лютий 23-го 58, зараз уже 22. Ну, це ті, хто повністю підтримує. Є ще показник частково підтримую, але знову ж таки, частково підтримує, так як знаєте, ну, частково одружений, да. Частково вагітний. Це не рахується в даному випадку. Да. Можна додати, але ми не знаємо конкретно. Це вже люди, які сумніваються. Тому, друзі, ми підходимо ще раз до того моменту. Володимир Олександрович може собі поставити великий пам'ятник і сказати: перше, звільнення Залужного нічого йому не дало. Вообще. Ніяким чином. Раз. Друге, всі негативні тенденції, які вже почалися з кінця 23-го року, тільки посилились. Два. І третій момент, напевно, найгірший для нього. Я з такими розкладами не бачу ніяких варіантів, як можна ці тенденції зупинити. І зараз він вже в своєму електоральному ядрі. Це електоральне ядро не хоче воювати, воно не хоче мобілізуватися, і воно максимально відсторонене від війни. Я думаю, з розумінням оцих от трьох речей ви дуже легко можете пояснити, що робить Зеленський. От і все. Між цих трьох, так би мовити, сосін або стилих рід. Називайте, як хочете. Олена Вострова, політичний психолог, моя колега, журналістка і ведуча, ютубер, і от це от все. Дякую тобі за дуже цікаву розмову. От ми сьогодні, бачите, покопались в цифрах. Мені здається, проти цих цифр складно поперти, бо це реальне дослідження, де ви можете кожен, повторюся, літеру перевірити. Дякую вам за увагу, робіть висновки, побачимось, почуємось.